На Миколаївському та Херсонському напрямку противник продовжує ведення бойових дій та інженерне облаштування зайнятих позицій. Активних наступальних дій з метою просування ворога на захід не було, але протягом ночі нанесено ракетний удар по Кропивницькому, а Миколаїв чергово вкрило смерчем опівночі. Рашисти продовжують руйнування інфраструктури і психологічний тиск на населення всіх регіонів України. На щастя, постраждалих після ракетних ударів немає. Натомість, після результативної роботи наших ракетно-артилерійських підрозділів по ворожих позиціях, попередні втрати противника складають 14 рашистів. Також знищено дві системи залпового вогню «Град», самохідну гаубицю 100С та іншу автомобільну техніку «Вражин». Склад корабельного угрупування рашистів у Чорному морі суттєво не змінюється. Три ракетні кораблі та один підводний човен знаходяться в готовності до нанесення ракетного удару. Але наші сили оборони та засоби ППО цілодобово відслідковують обстановку і в акваторії Чорного моря, і в повітрі, і на всіх стратегічних напрямках.